Бачите, одна хвостиком мелькає і друга сидить. Дві красуні. Всім привіт, всім гарного дня. О, друга за нею. О, одна, а друга за нею. Дві їх. Одне маленьке більченя. Дуже мале порівняно, а друге більше. О. На там той бік дерева перелізли. О, догори погнала по гілці. Оця от. Красунечки. Це ми йдемо десь трошки в поле. Походимо з чоловіком. Бачите, яке дерево. Вітруганисько вивалив. Якби так різати, треба було б дерево зачеплювати до того. Мотузка. О, а так вітер звалив сам. Без проблем. Тут таке. О, ми вже вийшли до гори. Яка сосна тут велика повиростала. Вроді, що на пару років, як тут не садить ніхто городу. А вже яка сосна здорова. А це людські малини ростуть. А це сюди можна пригнати кози попасти. От. Та й таке то. Такі у нас хмари йдуть, лихі і злі. Не знаєте, чи буде дощ, чи ні. А це вже яблунька виросла, цвіте. Має квіточки. Бачите? Сама собі насіялася, сама собі виросла. Берізка яка гарна. Красота кругом. Все кругом гарненько. Природа красота. О, ми вже на горбочку. Ось така у нас тут красота. Йдемо глянемо, чи великий ліже в нас на тому городі, де ми перше садили, робили. Зараз подивимося, що там і яке там. Знаєш, такі чорні хмари в нас. Дощ навіть капнув пару капельок. Та й таке то. А от тут, де те зелене, тут горіхи посаджені, посадив хтось. Горіхи чи город тут? Власник. Ну, я знаю, що власник, але є город. Я знаю, але я не хочу казати, на що воно. Посадила людина горіхи, щоб росли. Ну, вони тут дуже тупо ростуть. Їх треба бризкати, вони не бризкані всі в мохові. І ростуть погано. Воно з'їдає той мох, дуже з'їдає горіхи. Дуже тупо вони ростуть тут. Земля досить не паршива. Ось, но. Дуже вони бідно ростуть. О. Так, щось таке тоді. Тут щось посіяне на полі, не знаю, що. О. Ось такі-то справоньки. Ось так, дивіться, гарно. Тут сосунки попідчихрувані, щоб росли до гори. Тут доріжка, ми весь час нею їздили до себе на город. О. Щоб на город попасти, їхали сюдою, а тоді повертали поперек на город. А ось там, де ті великі дерева, там все теж городи були. Все садилося, все сіялося.
І ще колись люди за межі сварилися. Колись давно. Ну, я ще пам'ятаю той момент. О. Так, щось такі то справи. О. А це наш ліс густий. Наша березина. Оце по межу, бачите, так як відрізано. Я не знаю, як то так. Суто по межу. У нас довж сплошна березина. Це наш город. Оце, о. То капець. Посеред їх, дивіться, нема нічого. Ось така, така красота у нас. І посередині городом нема. Бачите, березини. З того боку і з того боку. Береза сплошна. Це наш город, такий ліс. То, да, то капець. Ого, дощ починається. Ми сховаємося в березину, перестоїмо. Ох, а суниці які цвітуть. Дивіться, ну, що у нас на городі, скільки суниці. От куди помінники йти набере на ті. На віники козам робити. До нас на город. Дивіться, які сунички цвітуть. Ну, не помер світ. Тут верх суни. Нема, дивіться, ну, спушні суниці. Ця половина нема. Лісу. А тут і тут. Десь земля для берези якраз підходить, чи що? Оце красота. Березовий ліс. Да. Туди далі вже той дерево починається. По всьому городі. І знову суниці. Ну, якщо нині, якщо того року знову нічого ніхто робити не буде, то сюди можна по суниці приходити. Сплошні. Ось так, гарненько так. Передавали дощ на 3 години, а зараз 3:45. Збрехали на півгодини. Далеко з козами йти сюди. Та й вони березу не дуже хочуть. Який у нас ліс на городі. Ми то його вже в оренду здали. Я думала, тут вже трохи його переробили. Ну, щось. Все стоїть, як стояло. Як бігом дерево росте. І суниці теж. І туди он суниці. І сюди суниці. Ох, яка красота. Красота, красотінь. Ось так. Берізки які гарні. Зате як рівненько ростуть, як вони файно тягнуться, що густі. Так, да, і земля тут гарна. Скільки то мої ручки тут наробилися, ой-ой-ой, сапували, яке воно було ще чистеньке у нас весь час. Скільки обробляли, скільки робили, скільки гною сюди возили. Ой, як подумаю, аж страшно, невже це ми робили. А зараз? Зараз нема кому 20 соток зробити. Нема кому, нема чим. Та й таке то. Ну, нічого. Це все життя. Та воно є. Оці сосни – це той наш город. Так що, якось так. Отут ми коло города весь час коси їли.
худобиці травичку возили. А тут де кропива росте, тут ми зазвичай гній вивозили. Пару машин. Ось. А це лис дорогу втоптав. Десь ходить до когось в гості. Оце наші городсосни. Красота. Що донизу підемо чи тудою дорогою? Ну, йдемо дорогою, обійдемо. Щоб по тих хащах не лізти. О, кінська м'ята. Оце. Але файно пахне. А чого на ню так кажуть, не знаю. Може вона по-научному якось інакше зветься. У нас зветься кінська м'ята. По-сільському. Яблуні гарно цвітуть ці. Якщо не пообмерзають, буде багато яблучок. Знову буде де понаривати яблук. Ну, не знати, чи будуть курчувати, чи ні цього року. Як не викурчують, то будуть. І таке то. У цього все. Все наше. До тієї дороги чи туди аж далі, до тамтої? Аж до кінця. Аж до кінця наздовж? Ага, аж до кінця наздовж. Ого, тут є що курчувати. Так, щось таке діло. Ого, тут то. Вся сосна наздовж. О, туди аж там десь поле має бути ще колгоспне, і тоді до нього аж наздовж. То все наш город. Так, щось таке-то. Така то красота. Оці яблуні, всі в мене на городі ростуть. Ха-ха. О, бачите. О, а тут щось якесь було. Якийсь бабай падав. Інопланетяни приземлялися. О, на соснину, щоб добре було і м'яко. Поломили гиляки. Но. Маленьких є багато шишок. Оцього все. Оцього все. Чия земля? Моя земля. Тільки дай Боже рук робити. Ну, нема кому. Було б здоров'я там тих 20 сотих обробляти, вже було б добре. О, ще одна стежечка, бачите, як вкатана. Ну, наздовж. От на цього яблуні дуже смачні яблука. Дуже смачні. Да, жаль, що вона велика, можна було б перекопати додому. Та тут вони на всіх смачні, але це літня яблуня, дуже смачні яблука. Бач, я щось такого не подумала. Ого. А тут, якщо цвіте, тут взагалі всі яблуні і груші. Там того року менше цвіту було на яблунях. А груші до всього цвітує. Ох, це красота. Красота, красотінь. Бачите, гарно. Нагуляємо апетит, зараз прийдемо смачно вареничків поїмо. Попораємо кози на вечір і на стрім. О, тут хтось щось робив. Хтось якесь щось вирубував, вивозив. Звідкись. О, заєць побіг, не вспіла. О, біг в сосну. За всю весну першого зайця побачила люди. Відколи? Відколи. Ага, то до дорогу прочистив ту. Туди ось. Бачиш рову? Вирубали все дерево. Туди до поля. А це сюди ми кози часом гоним пасти. Ну давно сюди не гонили. Ось такі то справи. Козам хватає пастися, аби там паслися. А ще може далі, то тоді і сюди будемо гонити, якщо там не буде на чому. Але все, дивіться, як цвіте. Проти сонця не бачу, на телефоні нічого. О, дивіться, яка
яка груша вся. Ви бачите вся? Як молода стоїть. Красуня яка. А ну глянемо, чи алача має зелебухи чи ні. Є? Повно зелебух. Що зелебухи? Може Бог дасть. І яблуньки будуть мати. О. Яблучка. Що, підемо через ліс? О, йдемо через ліс, підемо. Ладненько, напевно я ще одне відео зніму. Поки мій пауза, буде ще й друга частина.